Окреме питання тимчасово переміщені особи, шановні колеги. 1 мільйон українців переїхали з територій АТО, які знаходяться під тимчасовим контролем російських терористів, в інші області. Зараз ми будемо вносити зміни до державного бюджету, нам не вистачає коштів на те, щоб забезпечувати тимчасово переміщених осіб. Нагадаю, що ми їм виплачуємо разову допомогу, нагадаю, що ми їм виплачуємо раз в місяць 884 і половина від цієї суми, якщо це працездатна особа. Нагадаю, що треба утримувати місця для тимчасово переміщених осіб, в тому числі і ті, які ми отримали як міжнародна допомога. І це мільярдні кошти. І так само, шановні колеги, нагадаю тим, хто глашатаєм розповідає про те, що нічого страшного, що в країні війна. Війна в країні забирає життя людей, і війна в країні забирає життя економіки. 20% економіки за рік раз і пропало. При цьому ми платимо пенсії, ми платимо заробітні платні, це відповідальність уряду. Ми платимо всі соціальні виплати. З огляду на це, по тимчасово переміщеним особам у нас також буде доповідь керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні він мені показував фотокартки цих броньованих машин, які ми відправили до Дебальцевої Авдіївки, щоб вивезти звідтиля людей. Ці подонки обстрілювали машини з червоними хрестами. Уряд підготує після завершення остаточних перемовин з МВФ відповідні зміни до законодавства, які є справжніми реформами. Дуже багато питань треба нам разом з областями вирішувати. І основне – це те, що ми демонструємо і що ми робимо, про що зазначив шановний глава держави. Всі повинні триматися купи. Всі повинні працювати як одна єдина машина. Всі повинні знати, що таке відповідальність і ефективність роботи. І тільки наша впевненість, віра у власні сили і переконання в тому, що ми можемо досягнути змін, вона тоді може перейти до кожного українця, кому зараз об'єктивно. Комусь страшно, хтось не впевнений в завтрашньому дні. Наше завдання – принести впевненість в завтрашньому дні. Захистити державу, захистити майбутнє, принести зміни, на які очікували мільйони і за які стояли на Майдані.